Я хочу сказати, щоб знала вся Україна, які здивательства над нашим батьківщиною і нашим українським народом. Я прошу вернути документи. Смотрите, жінка має рожати завтра, післязавтра. Двоє малолітніх остались вдома, а нас хочуть забрати на війну. У мене 10 синовей на війні. 3 інваліди дома лежать в постелі, яким дають не хорошу там пенсію. Я дуже прошу, що з нас послухав президент України і нам допомогли зараз же. У мене не є я інвалід першої групи. І це остановилися і сказали, що я п'яний. Йдемо зараз на аналіз, здавати аналізи.